Інженер Олександр Горбунов розповідає, що багато елементів друкують самі на 3D-принтерах. Це дешевше, ніж купувати готові деталі. На 3D-принтері можна надрукувати інший 3D-принтер. На 3D-принтері можна надрукувати майже повністю коптер. Без залізних деталей, моторів чи іншого, але в цілому ця технологія дозволяє багато. Інженер Максим Олійник показує модель FPV-дрона «Камікадзе» від англійського First Person Vision – перегляд від першої особи. Це власна розробка підрозділу «Злі птахи». Рама надрукована на 3D-принтері. Цей проєкт, в принципі, готувався для системи з самонаведенням, тобто з наведенням на борту, захопленням цілі. Так само він і використовується в звичайному FPV-режимі. Має на своєму борті все, і як інші FPV 7 дюймів. Виходить дуже жорстка конструкція, вібрації мінімальні. А це, говорить інженер, один з перших прототипів дрона під кумулятивний боєприпас. Деталі даного квадрокоптера також здебільшого надруковані у цій лабораторії. Сюди можна встановлювати або постріл від РПГ, або РКГ-3 кумулятивна ручна граната протитанкова. Воно фіксується всередині корпусу, в процесі польоту має горизонтальне положення, тобто напрямок удару йде якраз по напрямку руху самого дрона. Інженер Олександр Оздвіженський показує дрон з 10-дюймовою рамою, який здатний нести заряд на відстань до 20 кілометрів. Дрон, який робився під скид. Хлопці з передової запросили у нас зробити декілька екземплярів. Наразі вони на завершальній стадії збірки. Наразі незабаром поїдуть на фронт. Інженери постійно шукають варіанти вдосконалення та застосування нових розробок від різних виробників. Наприклад, цей літак з функцією вертикального зльоту і посадки, говорить Максим Олійник, створений однією з китайських компаній. У зведеному загоні також роблять і власні крилаті моделі. Невеликий літак, каже інженер, може нести 2 кілограми боєприпасів і пролетіти до 30 кілометрів, більше, ніж будь-який дрон. Максим Олійник називає головну наразі задачу для своєї команди. Основний напрямок у нас зараз йде на нашу систему керування дроном дистанційно з будь-якої точки планети. Де є інтернет, ми можемо запускати, підіймати і керувати дроном. Це вже у нас система опробована, оттестована, в принципі вона працює, але зараз трохи притормозилась з недостатністю фінансування, але ми працюємо над цим. Я роблю програму, яка дозволить запускати дрони, ними управляти, бити кацапів віддалено і не піддаючи ризику саме FPV-операторів, тому що FPV-оператор – це дуже така ризикована робота, це ціль номер 1. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.